Двоє українських героїв віддали життя за Україну. В Ужгороді 16 травня прощалися з полеглими захисниками Олександром Сіроусовим та Робертом Мадяром. 30-річний ужгородець Олександр Сіроусов став на захист України ще в 2014 році, коли розпочались бойові дії на Сході. Після початку повномасштабної війни 24 лютого Олександр пішов на фронт, переклавши до перемоги весілля з коханою. Не зміг залишитися осторонь і пішов боронити Україну і Роберт Мадяр. Сьогодні провели в останню путь найкращих синів України. Давай єдине солітею, упокой Господи, душі усопших рабом твоїх. Чин похорону відбувся на площі Народній біля пам'ятника Шевченка, де зібралися родичі, друзі, побратими і небайдужі містяни віддати шану полеглим героям. Мені присно й повіки ніколи. Ховатимуть героїв на пагорбі слави на кладовищі Кальварія. Подвиг полеглих захисників буде назавжди закарбовано в пам'яті українців. Вічна слава українським героям!